Від 1 листопада в Україні діятимуть нові правила оцінки майна. Тепер рахувати його вартість зможуть лише компанії, які отримали сертифікати нового зразка. Поки їх в 10 разів менше, ніж раніше. Оцінювання майна обов'язкове, якщо з угоди потрібно сплачувати податки і мита. Вартість тепер визначатиме комп'ютерна програма, порівнюючи з подібними угодами у цьому регіоні. І результат оцінювачі видаватимуть протягом 14 днів. А їхню роботу контролюватиме фонд держмайна. Що зміниться на майновому ринку, з'ясовувала Олена Астахова. Чекайте збільшення податків з купівлі та продажу нерухомого і рухомого майна. Адже з 1 листопада набувають чинності нові правила його оцінки. Кожен приймає рішення, яку вартість ставити в договорі купівлі-продажу. Сплачуватися всі обов'язкові платежі будуть від тієї вартості, яка зазначена оцінювачем. Обов'язкові платежі – це відсоток державного мита, відсоток до пенсійного фонду від покупця, а якщо у вас другий продаж за рік, чи ви продаєте те, чим володієте менше 3 років, сплачуєте ще 5%. Обраховують вартість майна не більше 14 днів у комп'ютерній програмі за статистикою ухвалених угод у конкретній місцевості. І їздити на об'єкт не обов'язково. За основу, сказано, за алгоритм береться порівняльний підхід, то ясно, що це буде братися по оголошеннях, по цінах пропозицій. Огляд об'єкта оцінки, він бажаний, але не є обов'язковий за нашими стандартами. Таке оцінювання контролюватиме фонд державного майна. Якщо оцінювач помиляється або фальсифікує ціну, каратиме штрафом або й скасуванням ліцензії. Втім, ще 90 днів буде чинна раніше проведена оцінка майна. Оціночні всі ці звіти, висновки, які надані до 31 жовтня цього року, вони будуть дійсними впродовж 3 місяців. Тому я думаю, що до 30 січня включно, мабуть, ніякого колапсу у нотаріусів не буде. Висновок від 1 листопада буде правомірним півроку. Фахівці ринку нерухомості очікують здорожчання послуг оцінювачів. Яка попитка сократить количество оценщиков, профессиональных оценщиков на рынке недвижимости. Поэтому предполагаем, что, скорее всего, при операциях на рынке недвижимости оценка станет дороже. Отримати сертифікати нового зразка від фонду держмайна дуже важко. Вимоги нечіткі, жаліються оцінювачі. Не на камеру кажуть, від них вимагають чимали гроші за користування базою даних. А це накрутить ціну на послуги. У фонді держмайна лише наголошують, що зареєстровані 300 компаній, які можуть проводити оцінку за новими правилами. Досі в Україні було понад 3000 оцінювачів. Різниця відчутна. До того ж, робота цих фахівців не регламентована тарифами, і ціни підскочують у рази, кажуть експерти. Наприклад, якщо зараз ви можете зробити оцінку квартири за 500 гривень, то не виключено, що якщо ці правила вступять з 1 грудня, стоїмість оцінки може складати 5 тисяч гривень. Ну, або щось в цьому роді. Але в одному фахівці єдині. Ринок нерухомості нині стагнує через брак грошей в українців. Олена Астахова, Ганна Войтенко, Віктор Зеленков. Факти ICTV.